Після знесення незаконно збудованої каплиці у парку Національного відродження благоустрою територія поблизу сцени співачого поля потребувала однозначно. Чиновники вирішили не просто навести на ній лад, а зробити це місце одним з улюблених для тернополян. Менше як за 3 тижні тут буде перший у Тернополі квітковий сонячний годинник. Це буде багато квітів, а посередині декоративна засипка композиційними елементами. Це гранітна крошка, спеціально її привозять з-за кордону, а частково привозять з Криму, різних кольорів, збираються відповідні кольори, робиться композиція і засипається цією крошкою. Сама композиція – герб Тернополя, зображення замку, який домінує у ньому, припіднімуть. Для нього використають і металеві елементи. Гранітні часточки, якими засиплять циферблат, довго зберігатимуть колір і міцно триматимуться, адже їх приклеять. Сам циферблат працюватиме на сонячній енергії, тому квітковий сонячний годинник – це не дарма витрачені гроші, переконують чиновники. Першопочатково, наскільки мені було відомо, цифра 35 тисяч, але сам механізм, сама укладка, напевно, буде більше. Це буде з міського бюджету, в запланованих заходах в міському бюджеті. Платити доведеться лише за матеріали, робота безкоштовна. Це, кажуть чиновники, подарунок одного з відомих тернопільських майстрів ландшафтного дизайну. Чи буде сонячний годинник таким же точним, як і механічні, не обіцяють. Завершити об'єкт планують до Дня міста.